для задач определенных я бы их, ну, я их беру. Если мы снимаем, я же как бы повторюсь, наверное, если ты снимаешь какие-то тейбл-топы, обычно маленькие 50 ты берешь. Київський фестиваль кінооператорського мистецтва – перший і єдиний в Україні, що проходить за підтримки Держкіно та партнерів українського кінематографу. З 1 по 5 жовтня фестиваль захопив як кінооператорів, операторів-постановників, так і українського глядача. Професія кінооператора складається з двох важливих частин – це технічний аспект та творчий. І дуже важливо, щоб цей симбіоз був гармонійний, і дуже важливо підтримувати якраз ті дві частини. Бо техніка дуже важлива, і це саме наш інструмент, це як пензлик у художника, а в нас це інструмент для досягання нашого зображального задуму. Фестиваль «Кіноко» проходить вже вчетверте. Роботи кіноучасників оцінюються в 6 конкурсах. Студентський фільм, повнометражні ігрові та документальні фільми, короткометражний фільм, музичні відео та рекламні ролики. Сьогодні проходимо вчені, розкажемо «Сем». «Сем» вже теж пробує через «Сем». У нас прийшов переможець тогорічного конкурсу повнометражних дебютів Діно Недря. Давайте привітаємо його. Цьогоріч фестиваль зібрав понад 500 заявок від учасників. Я знаю, що величезна кількість заявок була в короткометражний професійний конкурс. Там було понад 83 коротких метри, з яких ми відібрали, там, здається, 12 чи 14. Тобто ми от по цьому конкурсу ми не очікували такого ажіотажу. За 5 днів фестивалю пройшло понад 30 подій. Я зрозумів, що мені не вистачає освіти, і в мене постійно була ця жага дізнаватись ще щось нове. Показано десятки робіт. Президент фестивалю Богдан Вержбицький розповів, що перший фест був орієнтований більше на студентів, операторів-дебютантів. У нас для всіх є місце. І я вважаю, що для тих, хто цікавиться візуальним змістом фільму, це дуже важливий фестиваль в Україні. А зображення – це ж основна частина фільму. Перше, чому ми кажемо, ми йдемо побачити, а не послухати кіно. Йдемо побачити кіно. Ось. Тому глядач сприймає фільм через саме зображення, екрани зображення. На «Кіноко» також представили літературу з операторського мистецтва від Києво-Могилянської академії для кінопочатківців. Це перші дві книжки, я хотів їх дійсно показати. Якщо ми будемо порівнювати з Польщею, у нас дуже мало літератури, і ми хотіли все ж таки, щоб у нас на фестивалі це теж з'явилось. Робота операторів легка тільки з виду. Насправді ж, там ціла майстерність задіяна. Оператор-постановник та голова журі «Кіноко 2021» В'ячеслав Цвітков наголошує, що основний критерій, за якими оцінюють учасників – це художній смак та рішення автора картини. Буде нагородження, це буде видаватися прозора статуетка скляна з надписом «Кіноко» і номінацію «За що». І від кожного партнера буде теж сертифікат на суму, якою можна буде скористуватися вже на цьому або ренталі, або компанії. Будь-який творчий процес неможливий без допомоги. Знайомтесь, це Андрій, Дора та Любов. Вони волонтери фестивалю. Я просто був підписаний на інстаграм фестивалю «Кіноко» і бачу, що на фестиваль потрібні волонтери, і подумав, блін, саме настав той час, коли я вперше спробував побути волонтером. Дивлюся кіно, багато кіно, і мені це дуже подобається. Як впливає на вас фестиваль? Чи вже якось плануєте?
плануєте собі далі розвиватися в кіночині? З першого дня фестивалю я подивився конкурс короткометражних документальних студентських робіт і подумав, а чим я гірший? І зараз вже почав працювати над своєю роботою. І, власне, наступного року планую її сюди подавати. Я потрапила сюди, тому що більшість моїх однокурсників, які працюють теж в сфері кіно, пішли волонтерити. Це отлична можливість подивитися цю програму, не оплачуючи за це ніяких грошей. І це отлична можливість, як мінімум, зробити який-либо вклад, хоча б своїми силами, своє время, ти вкладаєш в фестиваль, щоб він становився кожного року крупніше. Тобто це така взаємопідтримка і взаємовигода. Волонтери отримують досвід, спілкування і якесь своє певне ком'юніті, а фестиваль отримує безкоштовну робочу силу. Настав час оголосити переможців. Серед головних призерів у номінації «Повнометражні ігрові фільми» переміг оператор-постановник Володимир Іванов з фільмом «Погані дороги». Повнометражні документальні фільми перемогла стрічка «Сіль з Бонневіллю». Також цього року вперше було проведено конкурс рекламних відеоробіт. Переможцем став «Express Your Test» операторів-постановників Євгеній Бондаренко та Ольги Черних. Студентський документальний короткометражний фільм «Наташа» – оператор-постановник Сергій Борисов. Тож не бійтеся та пробуйте себе в чомусь новому. Наталія Чинталян, Сергій Краснощок. Правда тут лайв.